вот. Зараз ми знаходимося в самому центрі Львова, на площі Ринок. І якщо дивитись отут на 28 та 29 будиночок, тут є такий прохід в арочку. І ми зараз пройдемось туди. Дуже такі дворики Львова. Ось такий от прохідний двір. При тому, що ми дуже багато разів були у Львові, якось, а сюди якось не заходили. Кафешки всілякі, кальянчики, барчики. Ну, прям такі під'їзди. Люди живуть і там продають квартирку, можна купити. Ось такий двір, такий прям прохід колодязем. Ух ти! Ага, і ось там дивіться малюночок. Якийсь ще старий клас. Ну дуже так однотичні дворики. Ловіть лайфхак. Но додому 29 з площі Ринок прохід. Заходимо в італійський дворик. До речі, раніше, мені здається, був сюди вхід безкоштовний, але зараз коштує по 20, по 10 гривень, аж велико багато. По 10 гривень коштує. І жіночка побачила камеру, каже, там зробіть там пару фотографій, все, більше не знімайте. Ми кажемо, ми не фотографуємо, ми знімаємо. Вона каже, там це не колище, не зловживайте камерами, не положено знімати. Ми кажемо, типу, ну ми взагалі відео знімаємо, популяризуємо. Вона каже, це не цікавить. Типу, ну знаєш, це на дромах те, ну мені це не дуже подобається. Поки, знаєте, мені ладно, це я вже так. Трошки думки вслух своє. Феш, треба ж висказати. Ну тут взагалі от така зона, ресторанчик, такий, от називається італійський дворик. Так виглядає справді як італійський дворик. Ну і ресторан. Якщо ресторан хочеш, то також треба заплатити 10 гривень. Так, щоб потрапити в італійський дворик, вам потрібно зайти там, де написано музей, 6 номер з площі Ринок.
так от, тут прикольно в центрі Львова, літні люди стоять, співають таких українських пісень, патріотичних пісень. Дуже-дуже класно, блін. Аж я так і заспівав там. Важна форма. Вистріляйте в малюху, праве. Та каже, давай в оперу підемо. Я кажу, я не при параді, я без смокінга, щоб в оперу йти. А мене у шортах не пустять в оперу. Хоча Ріта у платі. Зараз ми пішли на меморіал Небесної Сотні, Героїв Майдану. От такий великий меморіал. От, з видом на Львів все-таки. Це ті, хто загинули на Майдані. Сам бачите, все 14-20 числа лютого в основному.